Знайомтесь із новим героєм шоу «Маска» – фантастичний грифон. А також з розгадкою «Хто під маскою?», а я вам нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман «Телеклуб». Над цим розкішним образом працювала та сама художниця з костюмів Леся Паток. Нижня частина цієї унікальної маски – лев, верхня – яструб. Висота грифона становить 3 метри, а довжина ноги – 90 сантиметрів. Цей костюм є найскладнішим по вдяганню, адже складається із 12 окремих елементів. Як вам цей костюм? І взагалі, хто з масок вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. Так, може, і я колись визначусь, хто мені подобається найбільше. Так от, гіпотеза, хто ж знаходиться під маскою грифона? Я думаю, під маскою грифона знаходиться Даніель Салем. А ви, як гадаєте, напишіть у коментарях. І взагалі, яка маска вам найбільше подобається? А цього разу спробуйте вгадати блогера-оглядовщика, на якого я роблю пародію зараз. Бачите, я в віночку, в такому незвичному костюмі, і говоримо ми про шоу «Маска».